Катерина Ольшанецька дізналася про захід, прочитавши анонс у соцмережі Instagram. Дівчина розповідає, вирішила прийти, аби подивитися на різні витвори мистецтва. Побачивши скриньку, Катерина Ольшанецька долучилася до благодійної мети ярмарку. Я не часто цим займаюся, але я хочу і далі у цьому брати участь. Для мене дуже важливо думати і піклуватися про якихось людей, які мені близькі, або про яких я знаю, тому що я відчуваю, що їм боляче. У рамках ярмарку відбулась перша персональна виставка художниці та майстрині з декоративно-ужиткового мистецтва Ірини Денисової. У арт-просторі представлені 23 картини, а також роботи у інших напрямках мистецтва. Я ще займаюся художнім ліпленням на стіні і розписом стін. Моє улюблене захоплення – це ліплення. І ось, дивіться, робота. Це теремочок, який зроблений з самосостигаючої глини. Роботу цю я робила десь приблизно 4 дні. Вартість робіт Ірини Денисової – від 220 до 750 гривень. Ціни я спеціально поставила середні, для того, щоб вони були доступними для людей, щоб вони могли все-таки придбати роботи. Захід організували, щоб допомогти 1,5-річному Олександру Парамонову. Хлопчик потребує операції з пересаджування кісткового мозку, вартість якої – 130 тисяч євро. Один зі способів допомоги – ярмарок. Збір повільний, тому й організовуються різні заходи по Миколаєву. Для того, щоб був розголос, для того, щоб люди знали, почули і повірили, що дійсно ці гроші будуть спрямовані туди, куди потрібно. Збір розпочали з початку 2020 року у соцмережах. Потім вирішили спробувати долучити людей до благодійності за допомогою масових заходів, серед яких ярмарок перший. Тут дуже складна ситуація, так як це єдиний захід, який в даних умовах свершився. Всі остальні відложені на невідомий срок. Ярмарок тривав з 14 по 15 березня. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.